Сьогодні природа дала харків'янам передохнути після потужного снігового шторму, що накрив регіон в середу ввечері. Сонце та підвищення температури виманило людей з домівок на прогулянку. Хоча далеко від будинків відійти вдалося мало кому. Гуляємо під під'їздом. Передвигатися на Алексеївці, ну, взагалі дуже тяжело. С санками не пойдешь, потому что везде завалено. С коляской вообще она не проезжает. Ну вот только, собственно, заложники дома. І чекаємо мужа, щоб він либо йшов з роботи, покупав продукти. Аби допомогти двірникам прибрати сніг від будинку, за свою грошкову лопатку взявся і півторарічний Аким. З дитином вибираємося от возле під'їзду, гуляємо. Далі не зможемо пройти. Ти ще скажи про молочну кухню, що вона к нам не доїжджає. Молочна кухня от вчора к нам доїхала дуже пізно, і то не зовсім к нам, доїхала на сусідню вулицю. Вот, получили уже очень поздно молочную продукцию для детей. Вот, ну и, естественно, видите, ситуация у нас на дороге. Даже ни на санках не выйти, ни на коляске. В тому, що пересування із дитиною у візочку крізь замети більше схоже на фізичне випробування, на власному досвіді переконалася Катерина Балюк. Вийшли в обід, я думала, вже алея все розчищена, але невозможно. Узкі тропинки, не знаю, комунальні служби я не бачу, щоб працювали. Вчера вообще невозможно было никуда выйти, а сегодня человек, может, и пройдет, а с коляской это нереально сделать. И как вы пересували? Там мне помогли ребята, здесь мне девочки, мамочки, которые понимают, как это тяжело, помогли мне тоже коляску перенести. Ну, с коляской невозможно передвигаться по району. Та сама алея навпроти зупинки Сонячна дійсно прочищена лише до середини. Інша половина більш схожа на один великий замет. З-під товщі снігу стирчать хіба що спинки лавок. Утім, уздовж проспекту Перемоги комунальники справді ретельно пройшлися важкою технікою і лопатами. Прибралися і біля місцевих шкіл та дитсадків. Ви знаєте, просто неожиданно вийшло, буквально за два дні. Отак от навалило снігу, просто. Звісно, ми як дворники, в п'ять ми вже на посту, тому що щоб люди хоча б як-то могли пройти. Звісно, були такі замети, що просто от так, що навіть там, де от арки, там, де ще так, де от сильно вітер дує. А от відкапувати автівки, кажуть двірники, справа вже самих власників. Впізнати у цих машинах під купою снігу Volkswagen, VAZ та Audi можна лише по бокових дзеркалах, задніх фарах і відповідній формі кузова. Більшість автомобілістів у п'ятницю знову віддали перевагу громадському транспорту. Впевнено, на дорогах почуваються хіба що позашляховики. Ну, звісно, ви ж бачите, що на дорозі стихійне бідствие, тому з розумінням треба відноситися. Не встигають комунальні підприємства вовремя вбирати, ну що ти зробиш? Стихійне бідствие, везде ж. Все, поэтому всего хорошего. Скажите, пожалуйста, а сколько вы откапывали авто? Я? Ну, у меня, как бы, видите, такой автомобиль, что не требует откапывать его. Он едет везде, поэтому для меня сложности не составило выехать и все. Замело, понятное, что дела все. Ну, с одной стороны, в благо, что парализовал один, ну, только один день город полностью, да, то есть, ну, на удивление, центр, то есть, ну, как бы основная трасса почищена. Просто я сейчас тоже ездила тут вокруг на машине, то есть, ну, как бы неоднократно уже застряла, решила оставить там, пойти пешком. Але запевняють пішоходи, і їм через замети важкувато пробиватися. Снігоприбиральну техніку дочекалися також не одразу. Не зручно, мені важко пересувати. Ось цей трактор почистив, а вчора я і моя жінка на силу дійшли від автобуса додому. Жек гроші бере, а нічого, а мало що робить. Не сильно удобно, ну куди діватися. Все в порядку, треба їхати, значить їдемо. Нет в руках. Взагалі, як оцінюєте роботу комунальних біля дому? Ну, стараються, возле дому все чисто, а там, де ну, такі сугроби, да, їх не переїдеш. Ситуація в області також досі ще складна, але усі служби оперативно реагують, запевнили в облдержадміністрації. На вчорашній вечір ще було відключено порядка десь 7 сіл повністю і 5 частично. І хронологія подій була така, що вже на 19 часов було всього 3 села і по состоянию на 21.00 оставалось одно село. Ну, практично після 21.00, це в Первомайському районі, село Роздолье, яке ми теж відновили енергоснабження. На автодорогах регіону працює більше 300 одиниць снігоприбиральної техніки, суттєво допомагають своїми ресурсами і фермерські господарства.
За інформацією керівництва служби автомобільних доріг, ряд населених пунктів і досі залишаються відрізаними через сильні перемети. Місцями сніг сягає 3-4 метрів завишки. Завершуємо роботу на державних, на наших центральних магістралях, то місцева мережа є проблемною для нас, для дорожників. І ми звертаємось до тих же керівників районних державних адміністрацій, звертаємось до керівників фермерських господарств, які також нам дуже активно допомагають, але є ще проблема. І такі райони, як Вовчанський, Дворчанський, Сахновщанський, мають по декілька сіл, до яких проїзду зараз, на жаль, нема. Але ми працюємо. Розчистити проблемні автошляхи чиновники обіцяють до кінця дня. Але на суботу синоптики знову прогнозують сніг. Вілен Модаєв, Євген Шинкаренко, агентство «Телевидіння новості».